Станом на сьогодні в Харківській області зроблено 713 598 щеплень. Першу дозу отримали 409 905 осіб, другу дозу 303 693 особи, що дорівнює приблизно 13,8% від дорослого населення Харківської області. З них 49, фактично 50% – це вже вакциновані медичні працівники. І зараз йдеться вакцинальна кампанія освітян, і на даний час вже у нас вакциновано близько 37% освітян. Зараз дуже долучилися щільно до вакцинації, і фактично всі заклади і дошкільної освіти, і шкільної, і вищої освіти залучені до цього. Ми минулому тижні досягали рекордного показника за вакцинацію за день, це було близько 15 тисяч. Тому очікуємо, що ми далі ще будемо зростати. Вакцина є в наявності, то зараз тільки бажання людей вакцинуватися.